Госпітальєри Дніпра – зовсім молода організація, яка займається освітньою діяльністю у сфері медичної допомоги. В Україні подібних проєктів багато, проте саме державне КП – найперше тут, у Дніпрі. Ідея створення госпітальєрів належить українській доброволиці-медику Яні Зінкевич. Навчання проходять за міжнародним протоколом BLS – Basic Life Support, що у перекладі – елементарне підтримання життя. Він є базовим і триває 8 годин. Це якраз найбільш така універсальна річ, яка і з нашим законодавством, щоб не можна було навчити людей ні в чому зайвому, тому що вони не мають медичної освіти здебільшого, і тому певні маніпуляції вони виконувати не мають права. А BLS – це міжнародний протокол для немедиків, який можна навчати будь-кого. За планами підприємства, найпріоритетнішими є категорії державних працівників Дніпра, як, наприклад, учителі. Зараз навчаються співробітники муніципальної варти. В них розширений курс – 16 годин. За один тренінг кількість учасників – близько 20. По закінченню практичних і теоретичних занять слухачі складають іспити. Після того, якщо людина все здала, в неї все добре, вона отримує наш сертифікат. Якщо, наприклад, якісь навики отримані не до кінця, вона буде мати можливість повторити і з іншою групою пройти повторну екзаменацію. В інструкторській команді 9 людей. Усі вони пройшли через війну. Кожен має досвід як бойовий, так і медичний. Можливістю поділитися ними з цивільними скористався Всеволод Дорофєєв – доброволець-парамедик. Він радить при надзвичайних ситуаціях обдумати план допомоги і оцінити ситуацію, щоб не постраждати самому. Основне – люди губляться, люди тікають з місця ДТП, з місця травми. І в першу чергу вони не знають, чим, як допомагати, але тим самим, що ми можемо, порада яка, то що заземлитись, подумати, обдумати і приступати до наданню допомоги. Через місяць КП «Госпітальєри Дніпра» почне проводити освітні курси і для інших верств населення. Проте вони будуть не безкоштовні, каже директорка госпітальєрів. А ще відкриті лекції раз на місяць. Розклад занять та іншу корисну інформацію дізнатися можна на офіційній сторінці КП у Фейсбук. Станіслав Пивонос, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.